Не обвалився, а просто відпочивав. У столиці запрацював шулявський шляхопровід. Обіцянки в мерії дотримались. До нового року відремонтували міст і поновили рух. На відкритті була і наша Марина Григорян. Втомився, відпочив і знову поїхав. У костюмі Діда Мороза та на квадроциклі столичний мер Віталій Кличко відкриває скандальний шулявський шляхопровід. Хочу сказати, що це технологічний проїзд. Ми продовжимо будівництво мосту. До літа він буде вже 100% відкритий з з'їздами, з усіма розв'язками. Гарантія на цей шляхопровід при належному експлуатації більше 100 років. Він буде працювати багато років. При будівництві цього мосту використовуються і використовувались найсучасніші технології, що стосується і мегадомкратів, і нового обладнання щодо асфальтового покриття. Цей міст вже є сучасним мостом, який буде багато років експлуатуватись і зменшить навантаження, транспортне навантаження. Міст абсолютно по новим технологіям зроблений, він є металевий. Ми, якщо хто слідкує, зараз є дискусія в частині ремонту моста Патона, і ми пропонуємо там його робити також металевим, а не залізобетонним. Він набагато легший і набагато витриваліший в частині його подальшої експлуатації. Тому ви відчуваєте, абсолютно правильно ставить Тарас Денисович, місце є жива споруда, він рухається, для цього робляться там відповідні шви, конструкції. Це не просто міст, а одна з найважливіших транспортних артерій Києва біля метро Шулявська. За словами міського голови, естакаду довелося не просто реконструювати, а повністю перебудовувати. Вартість робіт вже сягнула понад мільярд гривень. Напередодні будівельники вирішили випробувати конструкцію на міцність. Тут одночасно проїхали при динамічному навантаженні 8 МАЗів із баластом. Вага кожного 30 тонн. Утім, це лише перша черга будівництва. Протягом наступних півроку тут зведуть і інші переїзди, зокрема на проспект Перемоги. Аби це сталося, треба ліквідувати один з цехів колишнього заводу «Більшовик». До речі, конкурс на визначення проекту ремонту супроводжується низкою скандалів. Активісти були незадоволені тим, що нібито обрали дорожчий варіант. Ця документація з фондом держмайна ми погодили і вже будемо приступати, незважаючи на погодні умови, по подальшому вже будівництво. Ми будемо зносити п'ятий шляхопровід, п'ятий цех, який дасть можливість вже зробити повноцінну розв'язку. Усі розв'язки мають бути готовими влітку наступного року. Перша частина мосту обвалилася в лютому 2017-го, після чого щорік міст функціонував, аж поки арматура не пошкодила 10 автівок. Шулявський шляхопровід закрили 17 березня на довгострокову реконструкцію. Ми раді, що завершили будівництво першої черги. З наступаючим новим роком всім щастя, здоров'я, всього найкращого. І так, а водіям без пропок ні гвоздя, ні жезла. З нетерпінням чекали, все дуже класно, круто, проїхалися на машині, супер. Велике, ні, не трясло, велике дякую за такий новорічний подарунок. У мерії також пообіцяли у 2020-му відкрити для руху недобудований Подольсько-Воскресенський міст. Марина Григорян, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер».